Росія накопичує сили, готується атакувати як державні заклади, так і цивільну інфраструктуру України. Про це напередодні Дня Незалежності повідомили у США. Що обіцяє Володимир Зеленський ворогу у відповідь? Чому ватажка так званої ДНР сьогодні не вдалося підірвати своїм же кремлівським кураторам? І як в Москві влаштували нацистський шабаш на похоронах дочки Дугіна під проголошення гітлерівських гасел? Дивіться хроніку подій 181-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Писака. Росія накопичує сили і готується вдарити по державних будівлях та цивільних об'єктах України. Про це повідомили у Державному департаменті США і закликали американських громадян за можливості виїхати з української території. Востаннє схоже попередження в зовнішньополітичному відомстві США оголошували після ракетного обстрілу центру Вінниці у середині липня. Росія постійно завдає ударів по цивільних і постійно нищить адмінбудівлі. У цьому підхід країни ворога не змінився за останні півроку. Про це говорив президент і наголосив, що за кожен удар ворог отримує і обов'язково отримає потужну відповідь. Що буде робити Україна, якщо будуть бити по Києву? Те саме, що зараз. Тому що для мене, як для президента, і впевнений для кожного українця, Київ, Чернігів, Донбас – все це однаково. Там всі наші українці живуть. Харків, Запоріжжя. І відповідь така сама буде, як і в цих містах. Будуть бити нас, будуть отримувати відповідь. Потужну відповідь. Хочу сказати, з кожним днем, я думаю, ви це бачите в інформаційному просторі, з кожним днем ця відповідь буде наростати і буде все сильніше і сильніше. Але Росія може впоратися з окремими окупантами і самостійно. В управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ повідомили, що кремлівські куратори почали план усунення від влади ватажка так званої ДНР Дениса Пушиліна. Сьогодні в тимчасово окупованому Донецьку поцілили будівлю, в якій був офіс поплічника окупантів. Пушилін, вочевидь, не перебував на роботі, тож лишився живий. А ще Кремль готує підґрунтя, щоб виправдати власний жорстокий терор у очах свого ж населення. Вже навчилися перетворювати на воєнний шабаш навіть похорон, а саме церемонію прощання з Дарією Дугіною, дочкою Олександра Дугіна, ідеолога так званого євразійства, а насправді сучасного російського нацизму. Присутні пропагандисти і лідери партії, як із трибуни, продовжували твердити недолугий кремлівський фейк про буцімто причетність українських спецслужб до підриву автівки Дугіної. Секретар української РНБО Олексій Данілов пояснив це падінням підтримки війни серед росіян. Тож надалі ФСБ має влаштувати серію терактів із масовими жертвами серед цивільних. І підрив Дугіної був лише початком. Тож очікувано, що на похороні у Москві закликали до помсти і загального єднання росіян у агресії проти України. Одна сторона, один президент, одна победа. І навіть не дивно, що кремлівські можновладці насправді лише трохи перефразовують гасла гітлерівської Німеччини: один народ, одна країна, один фюрер. Und wir werden in unserem Zeichen wieder siegen! Українці боролися зі світовим нацизмом у Другій світовій, а тепер ефективно вкладають у землю і сучасних російських нацистів. Як повідомляють у Генштабі, за минулу добу примусову демілітаризацію пройшли ще 150 окупантів. Також знищено 2 російських танки і 8 бойових броньованих машин. Одна артилерійська система ворога, знищена ще одна система протиповітряної оборони окупантів. Підбито ще 2 крилаті ракети та 2 безпілотники. Також у мінус пішла ще одна одиниця автомобільної техніки. А вже сьогодні, у День прапора, українські захисники пустили на сміття ще один ударний російський гвинтокрил К-52, відомий як «Алігатор». Про це повідомили в командуванні Об'єднаних сил. І поки ЗСУ нищать ворожу техніку на фронті, у прифронтових містах цивільні готуються до можливої активізації російських атак, які, утім, і не припиняються вже 6 місяців, незалежно від часу доби чи дня тижня. Через
Через загрозу масованих ударів та кривавих провокацій у Харкові запровадили тривалу комендантську годину. Розпочали напередодні Дня Незалежності о 19:00 і завершать 25 серпня о 7 ранку. Це пов'язано дійсно з цією інформацією, яку ми отримуємо від наших спецслужб, від наших військових щодо можливих безпосередньо провокацій. Тому дійсно найвищим політичним відповідно керівництвом нашої держави було прийнято рішення щодо заборони будь-яких масових акцій, там святкувань тощо. Обмеження щодо пересування містом – ніщо порівняно із ризиком загинути через черговий ракетний удар чи обстріли з реактивної артилерії. Про це говорять самі харків'яни. Від початку великого російського вторгнення в місті та області загинули понад 1000 цивільних. Удвічі більше були поранені. Про це на початку серпня повідомляли у прокуратурі Харківщини. І нині, на жаль, ця цифра лише зросла. Я считаю, что это очень важно, и это очень правильное решение, так как Харьков находится в риске большой опасности. И просто предупреждение о том, что ракетные удары есть по всему. Нас обстреливают каждый день с начала войны. И меньше людей будет на улице, больше людей выживет. Но это вынужденная мера, мы понимаем, что это для того, чтобы нас защитить, чтобы не спровоцировать, чтобы ничего не случилось, ничего такого, чтобы не было, люди не гибли. Ради этого, чтобы люди не гибли, можно пойти на все и дома посидеть. Это не такая большая жертва, я считаю, что посидим. Да, я понимаю это, мы это понимаем. Олексій Пасак, 5 канал.